Україна прямує до НАТО? Ні. В Альянсі нас ніхто не чекає. Україна ніколи не відповідатиме критеріям, необхідним для вступу. А тому і жодних шансів на членство у НАТО немає. Подібні ідеї – не рідкість для численних псевдоукраїнських телеграм-каналів. Там пишуть, що й самі критерії для вступу в НАТО – це лише окозамилювання, а Україну просто годують обіцянками. Крім цього, полюбляють робити заяви про нереальність членства України в Альянсі і деякі українські політики. То чи справді жодних перспектив для України немає і місія приєднатися до НАТО так і залишиться нездійсненною? Спершу коротко про НАТО. Це військово-політичний союз, а також найпотужніший військовий альянс світу. Наразі до його складу входять 30 держав Північної Америки та Європи. Сумарні збройні сили цього об'єднання становлять понад 3,5 мільйони осіб. Армія НАТО – найбільша у світі, і складається вона з об'єднаних військ усіх держав-членів. Кожна країна-кандидат, яка хоче приєднатися до НАТО, має виконати план дій щодо членства, тобто ПДЧ. Цей план наразі прагне отримати і Україна. Для цього нам необхідно відповідати критеріям Альянсу і провести успішну боротьбу з корупцією. План дій розробляє кожна країна-кандидат індивідуально та узгоджує його з партнерами з Альянсу. Ключові елементи ПДЧ – річні національні програми реформ у сферах політики, економіки, оборони та права. На етапі виконання ПДЧ НАТО регулярно консультує країну-кандидата щодо реформ, а наприкінці надає їй фідбек стосовно того, наскільки результативними були ці реформи. Сам по собі ПДЧ – це ще не гарантія вступу до НАТО. Утім, це ключовий підготовчий механізм для цього. Адже якщо країна-кандидат запроваджує реформи, передбачені ПДЧ, вона наближається до стандартів Альянсу. Відповідно, зростає ймовірність того, що діючі члени НАТО підтримують приєднання цієї країни. То які реформи треба провести, щоб приєднатися до НАТО? Передусім, це реформи політико-економічного характеру. Країна має проводити прозорі вибори, лібералізувати державне управління, мінімізувати корупцію. Одна з умов членства у НАТО – це також дотримання принципів ринкової економіки та забезпечення економічної свободи. Не менш важливі реформи військової галузі. Аби приєднатися до НАТО, необхідно підтримувати безпеку в Євроатлантичному регіоні разом з іншими членами Альянсу. Це означає, що країна зобов'язується долучатися до військових та миротворчих операцій НАТО. Окрім того, претенденти на вступ мають провести перерозподіл бюджету та виділити в ньому окрему статтю для фінансування НАТО. Це так звані ресурсні вимоги. Також країна-кандидат має надати гарантію Альянсу, що вона здатна зберігати таємну інформацію стосовно НАТО. Це частина питання безпеки. Остання частина передступних реформ стосується відповідності правової системи країни правовим засадам НАТО, зокрема і Північно-Атлантичному договору. Разом з представниками Альянсу країна-кандидат визначає правові перешкоди, які стоять на шляху до зближення з НАТО, та розробляє шляхи їх вирішення. Перешкоди можуть бути як неформальними, наприклад, порушення прав національних меншин, так і законодавчими, наприклад, певні положення Конституції та законів. Якщо Україна успішно проводить всі реформи, визначені в ПДЧ, вона уніфікує свою економіку, державну політику, армію та правову систему з іншими членами НАТО. Іншими словами, вона наближує себе до країн-членів у різних сферах. Що ж ми отримуємо, якщо таки приєднуємося до НАТО? По-перше, якісну безпекову гарантію. Якщо Україна залишиться поза межами НАТО, це означатиме більші витрати на оборону. Наприклад, нейтральна Швейцарія у розрахунку на душу населення витрачає на оборону на 28% більше, ніж країни НАТО. По-друге, членство у НАТО простимулює реформу Збройних сил, встановить цивільний контроль над ними та розвідувальними службами. Це вкрай потрібно Україні, адже сприятиме дотриманню принципів верховенства права. По-третє, безпекова парасолька НАТО – це можливість залучати більше інвестицій в Україну. Адже інвестор почувається безпечніше в країні, яка входить до складу Альянсу. Крім цього, сам процес вступу України до НАТО, виконання річних національних планів ПДЧ означатиме, що в Україні відбуваються реформи, і ми засвоїмо більше європейських цінностей.